Волошки. Народна легенда. Одного разу небо докоряло рослинам хлібного поля за невдячність. Усе, що населяє землю, дякує мені. Квіти підносять до небес свої пахощі. Ліси – таємничий шепіт, птахи – чарівні співи. Лиш ви стоїте, мов закам'янілі, і мовчите. Я наповнюю ваше коріння життєдайною вологою і допомагаю визрівати золотим зернам у ваших золотих колосках. Це не так, ми вдячні, заперечило колося. Наша вдячність у тому, що ми прикрашаємо землю морем зелені. У нас немає іншого способу висловити свою вдячність. Ми не можемо піднестися до тебе. Дай нам таку змогу, і ти відчуєш нашу ласку і любов. Гаразд, відповіло небо. Якщо ви не можете піднестися до мене, тоді я зійду до вас. І ось небо наказало землі виростити серед колосків чудесні сині квіточки, шматочки його самого. Відтоді стебла хлібних злаків з кожним повівом вітру нахиляються до тих осколків синього неба, ластяться до них і шепочуть найніжніші слова –